Дільницю у ляльковому театрі в Ужгороді оголошують відкритою. Перші виборці заходять до приміщення. Людей на дільницю пускають у масках, каже заступник голови ДВК Іван Ійбер. При вході виборцям міряють температуру. Для дотримання дистанції на підлозі перед столами, де видають бюлетені, а також перед кабінками, зробили розмітку. Дистанція встановлена, санітайзери, маски, кому треба рукавиці одноразові і маски. От і всі норми. Перед будками не більше 4 людей заходить в дільницю за раз у нас, остальні мусять чекати проходу. І потім слідуюча четверка входить. У списку виборців на цій дільниці майже 1000 людей, каже голова комісії Тамара Кучерява-Скоблей. На даному етапі, на теперішній день, виборці 992 по списку виборців. На попередніх виборах було 996. Маємо три великі урни для голосування і одну маленьку, так як було на попередніх виборах. Добавилася одна кабінка. Проголосувати до лялькового театру прийшла ужгородка Алла Оптер. Я з цього міста, я тут живу. У мене підростає дитина, тож, звісно, я прийшла. Прийшла із самого ранку, бо ми прокидаємося рано, ми ж у школу йдемо. У мене тато, йому 84 роки. Він теж зараз прийде. Зранку на дільницю прийшов і Семен Махлін. Ну, тому що кожен свідомий ужгородець має зробити сьогодні свій вибір. На попередніх були? Так. Черги перед дільницею із 8 до 9 години ранку не було. Марія Лукей, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.